Це «Тема дня», працюємо в прямому ефірі і розпочинаємо із тієї новини, що булаву новообраному президенту передадуть вже у цей понеділок, 20 травня. Так вирішила Верховна Рада, розглядаючи ті постанови, які були запропоновані народними ж депутатами. Пройшла постанова депутата Купрія, тож 20 травня, понеділок о 10 ранку у Верховній Раді чекають високі гості, звісно, тих, хто стигне доїхати. З гарячих новин також та, що сьогодні вночі олігарх Ігор Коломойський повернувся в Україну. І дуже цікаво буде далі спостерігати за тим, що відбувається. Я одразу представлю своїх гостей. Це Дмитро Шимків, який працював в адміністрації президента, власне, заступником голови адміністрації президента до 2018 року. Поділиться з нами всією інформацією. І на зв'язку у нас є на скайп-зв'язку Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг», оскільки група «Рейтинг» сьогодні оприлюднила нові соціологічні прогнози, і це так співпало, що сьогодні була презентована одна із партій, партія, яку дуже довго чекали, задаючи 100 питань та на день співаку Вакарчуку. Сьогодні він відповів на всі запитання, представив свою партію. І оцей тренд на оновлення дуже цікаво спостерігати із тими показниками, які оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Пане Любомире. Доброго дня, вітаю. Хотіли, поки ми будемо зараз на слайдах бачити ті партії, які мають всі шанси увійти до наступної Верховної Ради, я хочу розпочати з оцього тренду на оновлення. Наскільки реально тим партіям, тим політикам, які позиціонують себе як новеньких, пройти до Верховної Ради? Якщо погано видно, я одразу зазначу, «Слуга народу» має шанси 39,9%, «Опозиційна платформа «За життя» 10,9%, «БПП «Солідарність» 10,6%, «Батьківщина» 9,1%, «Сила і честь» 5,1%, «Громадянська позиція» 5,0%, решта опинилися поки що за бортом. Прокоментуйте, будь ласка, тільки я зазначу, щоб не було таких запитань, похибку, вибірку можна бачити на цьому слайдику. Ну, якщо говорити на запит на оновлення, він дійсно відобразився у цьому партійному рейтингу. Ми бачимо, по суті, зростання рейтингу партії «Слуга народу», якщо ми порівнювати із з періодом до президентських виборів. Очевидно, що також ми бачимо, що вдалося трансформувати рейтинг Ігоря Смішка у політичний рейтинг проекту «Сила і честь», який вже також стоїть у цьому нашому опитуванні стояв. Звісно, також ми бачимо про те, що вже є партія Вакарчука. Поки що показники дійсно маленькі, і всі сьогодні задають питання, чи є перспективи у цього політичного проекту. Вони дійсно є, але це дуже залежить насправді від роботи штабу, і повірте мені, це досить складна робота. Якщо орієнтуватись на те, як різко виріс рейтинг у партії «Слуга народу», які шанси, от якщо орієнтуватися та на оці показники в новоутворених партій, я маю на увазі таку, як «Сила людей», наприклад, про неї багато чули, зараз вони намагаються об'єднюватися, до цього насправді теж є дуже багато питань, і до партії Вакарчука «Голос» все ж таки за ці місяці, а насправді ми не знаємо, чи це місяці, бо, можливо, будуть ще й дострокові вибори, все ж таки цей тренд на оновлення вдасться втримати, чи виборець вже так зітхнув з полегшею, та трошки вже оновили, та й досить? Ні, дійсно, тренд на оновлення, він буде ще тривати довго, і тут очевидно, що залежатиме від того, яким чином буде розгортатися кампанія «Слуги народу». В чому полягає фактор, власне, голосування за цю партію? Люди вже віддали свої голоси новообраному президенту Зеленському, і, в принципі, також вже бачать про те, що йому потрібна політична підтримка, власне, навіть політична підтримка їхньому вибору. Очевидно, що вони звертаються до цієї політичної сили і звертають на це увагу. Якщо говорити про шанси інших політиків, то якщо говорити про такі проекти, як ви заявляли, про «Сили людей», тоді йде ще декілька інших, йде мова про декілька інших, власне, нових політичних проєктів, яких з людьми, яких ми, правда, знаємо, але вони мають низькі політичні рейтинги. Поки що шанси у них незначні, і швидше за все, все-таки вони шукатимуть місця у політичних партіях, які матимуть шанс на проходження до парламенту. Чи ви цікавилися у виборців, який би їх варіант більше влаштував? Планові вибори парламентські, чи все ще дострокові, як про це заявляє новообраний президент? Ну, якщо говорити про достроковість виборів, то тут, власне, думки певним чином розділяються, хоча відносно більшість опитаних все-таки схиляється до того, щоб провести вибори швидше, аніж вони заплановані.
І ще одне питання. Чи цікавилися ви у виборців, як саме вони хочуть обирати? Чи це мають бути ті самі правила виборчі, які вже прописані? Чи все ж таки тренд на оновлення і тут зберігається? І, наприклад, вони воліли би відмовитись від мажоритарки? Хоча депутати-мажоритарники в цій студії говорять про те, що виборці проти. Ну, ви знаєте, в цьому опитуванні, здається, немає питання, які стосуються системи, власне, голосування. Зараз виборець, очевидно, якщо йому задати таке питання, він розділить свою думку, відповідно, тому що немає сформованого запиту на зміну виборчої системи. Про це говорять часто політики, про те, що треба мажоритарку скасувати, у нього, що не потрібно скасовувати. Очевидно, все-таки виборець орієнтуватиметься вже на те, що буде формувати політичні партії. Дякую дуже за цей коментар. Відпускаю вас. Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Нагадую, на студії Дмитро Шимків, який працював заступником адміністрації президента до 2018 року. Я так навздогін запитаю. Зараз дивимося, хто йде і хто має політичні амбіції. Ви раніше говорили про те, що покидаєте цю справу, да, йдете в бізнес. Але зараз завжди можна розглядати але зараз у цьому політичному сезоні я вважаю за більш потребу розбудовувати український бізнес, тому що економіка є рушійною силою розвитку держави. І сьогодні, як політика потребує молодих облич, так і бізнес потребує людей, які здатні фокусуватися і розвивати українську економіку. Я пам'ятаю, як вас представили в адміністрації президента Порошенка, коли його вже інавгурували. Тобто сам процес інавгурації ви не застали. Я не застав, так. Я прийшов десь через місяць після винагороди. Але ви були представлені як людина, яка відповідає за інновації, за реформи. І я добре пам'ятаю, як ви були в числі тих людей, які теж говорили про те, що тікати потрібно з Банкової, з цього приміщення. І зараз це співпало із тим, що пропонує новообраний президент Володимир Зеленський. Які в нього шанси на це? Ви знаєте, практично більшість демократичних президентів, Петро Порошенко, Ющенко, розглядали переїзд з Банкової. Тобто вона завжди зацівається, і ми бачимо, що президент, новообраний президент, також його команда про це говорить. Але ми розуміємо, коли починається оцінка переїзду, а ми всі в житті, бодай, колись переїжджали з одного місця в інше, ми розуміємо, що треба мати це місце, мати бюджет на це. Наскільки мені відомо, в державному бюджеті це не передбачено. Можливо, звісно, команда новообраного президента має власні фінанси, і вони профінансують цей процес, але це не дешевий процес, тому що... Наскільки не дешевий? Ну, дивіться, ми говоримо про переїзд, це приблизно 400 людей, плюс інфраструктура, плюс забезпечення безперебійної роботи Офісу Президента, тому що за будь-яких обставин, навіть кліматичних або енергетичних, Офіс Президента повинен працювати завжди. Відповідно, це безперебійність, далі надійність зв'язку, це кімнати для переговорів, ну, наприклад, кімната для засідання РНБО, вона досить велика. Там же відбувалося засідання Національної ради реформ тощо. Велика і розкішна. Ну, вона розкішна, але вона просто... І це єдине місце, до речі, в адміністрації президента, де ви можете за круглий стіл посадити 40 людей. Ну, 40 людей, 40 там, одна людина. І щоб відбувався діалог, і ці камери можна розставити, щоб відбувалося належне знімання, далі стоїть система запису і далі формування протоколу засідання, все це має місце. Тобто, чи можна це все підняти, відірвати і перевести? Ну, можна завжди все завжди перевести. Цю студію можна також перевести в супергарне будівлю. І це було б непогано. Да, питання грошей, питання часу і питання приміщення. Але найцікавіше, якщо ми говоримо про взаємодію, тому що адміністрація президента, вона ж не існує і працює відокремлено від всієї інфраструктури держави. Це і Кабінет міністрів, Верховна Рада, комітети Верховної Ради. Все це знаходиться в урядовому кварталі. І коли це знаходиться в урядовому кварталі, і журналістам, і громадськості, і безпосередньо чиновникам зручно переміщатися. Особливо, зважаючи на те, що там є підземні шляхи пересування. І підземні шляхи пересування між Верховною Радою і комітетами Верховної Ради. І, ну, взагалі можна перейтися, і це не, ви не стоїте в корках, вам не потрібно їздити на автомобілях тощо. Тобто це, як правило, команди журналістів, які працюють в цій зоні, їм зручно, вони можуть переміщуватися від одного будівлі до іншого. Те ж саме з чиновниками. Вони працюють в комітетах, потім вони працюють в зустрічі в Кабінеті міністрів, в різних міністерствах, потім вони працюють безпосередньо взаємодія. Є ще такі місця в кожній інституції, як звернення громадян. І воно також повинно. І ми розглядали дуже довго. Давайте зробимо, принаймні, побудуємо
місце таке дзеркальне, ну, скляне, красиве для звернення громадян. І почали дивитися, де ж у центрі міста є місця, де можна це зробити. А місць так... Немає. Де. Я тут хочу просто наголосити, це те, що ви розповідаєте, це не теорія, це практика. Це ви справді шукали ці приміщення. Ми шукали приміщення, ми дивилися на недобудови, ми аналізували, скільки буде коштувати питання. Якщо це не нова будова, комусь належить, ні, де можна або викупити, або ви берете в оренду. Є певне законодавство і певні регламентні норми, як відбувається оренда. Далі це треба оренда цього приміщення повинна відбуватися або вибір цього приміщення, використовуючи систему ProZorro. Відповідно, ми повинні розуміти, що це тендерний процес і що входить в ці умови. Тобто є багато чинників, якщо ми говоримо, що ми використовуємо державні бюджетні кошти. Якщо це буде використано там кошти Володимира Зеленського та його команди, та жодних проблем. Ну, може, але ви цифри хоча б приблизні. Ну, це ми, якщо ми говоримо про переїзд, то це порядку там до 10 мільйонів доларів, ну тому що всю інфраструктуру підняти і перевести. А якщо ми говоримо про побудову, ну будь-який ріелтор, який будує в Києві бізнес-центри, вам розкаже, що це там сотні мільйонів доларів. І це проект не головне, треба розуміти, що це не місяць, не два. Це треба побудувати, а це ну, інфраструктурний, серйозний проєкт. Тобто проект. До цього часу все ж таки доведеться сидіти на Банковій? Ну, певним чином, якимсь чином. Чи в коворкінгу якогось, можливо, ну, це можна, дозволялося? Ні, я думаю, що, дивіться, в адміністрації президента є кімнати просторі. Там можна зробити, і ми робили в деяких кімнатах коворкінг, у нас працювали команди. А в деяких кімнатах, наприклад, там IT-департаменту, ми зробили так, що ми двері зняли, і в них є вільний прохід, і вони бачать один одного і спілкуються. Чому на другому поверсі є, нам також не подобалося, і Борису Ложкину не подобалися ці килимки, старі будівлі, картини. Ми змінили це і зробили це у форматі сучасної галереї мистецтва, де було багато виставок, які потім подорожували у Борисполі, вони виставлялися. Це українські митці, дизайнери робили цікаві роботи про українських відомих людей в дизайнерському стилі. Потім ті ж великі полотна були виставлені в Вашингтоні. В аеропорту, в Вашингтоні. Були виставки відомого французького фотографа, який в АТО фотографував наших солдат. І все це можна змінити. Я розумію, що хотілося б, да? Але можна змінити ауру, змінити своє відношення до безпосередньо до приміщення і сфокусуватися на роботі. Нагадаю, що коли ми розглядали там 2014-2015 рік, в цей момент іде війна, серйозна фаза, в цей момент ми маємо складні дипломатичні, складні економічні, ну і від собі тут, опа, давайте ми тут переїдемо в куди. Ну, це недоречно. В такі моменти недоречно. В цьому році Україна має досить великі виклики з точки зору економічні, якщо ми говоримо про співпрацю з МВФ, продовження співпраці з МВФ, що є критичним для країни. І відповідно, якщо ми будемо, далі в нас тут є пан Коломойський прилетів, є заяви про приват, це ставить великі питання для багатьох інвесторів. Сьогодні був інвестиційний форум, на якому Concord Capital, на якому було також піднімалося це питання. До речі, дуже цікаво, і в якому ракурсі піднімалося це питання? Позиція була представника МВФ і позиція, наприклад, Тімоті Еша, світового експерта, каже, це денаціоналізація, то повернення до це неприйнятно. Тобто позиція міжнародних інвесторів, вони не приймають цю позицію. І позиція МВФ, вони не приймають. Це їх така категорична позиція, яку вони сьогодні озвучили в присутності багатьох міжнародних інвесторів. Можливо, щоб зрозуміли, що було та потенційному і виборцю, і в минулому часі теж виборцю Зеленському, цим 73%. Що це означає, якщо не сприймають ці інноватори, якщо не сприймають ці люди, які вкладають гроші в Україну, які видають кредити, і оці зазіхання та на повернення? Дивіться, нам найдешевші гроші сьогодні є, це Міжнародний валютний фонд. Ну, або Світовий банк. Це найнижчий відсоток для країни. Чи можна запозичати на ринку? Звісно, але всі позичальники, які дають суверенним країнам позику, це значно більші відсотки. Якщо ми подивимося, за скільки держава залучає кошти, а ми маємо досить гарний результат по залученню іноземних інвесторів в цінні папери, державні боргові цінні папери, там відсоткова ставка 19% річних або 16%, якщо ми на 3 роки дивимося. Інтерес до України є цікавий.
Але ви бачите, яка відсоток? Відсотки, які, про які ми говоримо з МВФ, це там 1-2 відсотки, значні відсотки. Це вигідно країні. Позичальник, будь-який кредитор, хоче розуміти, якщо я вам даю кошти, ви мені їх повернете. Якщо позичальник веде певну незрозумілу політику щодо коштів, відповідно, позичальник каже, вибачте, ви знаєте, ви визначіться, а потім я вам позичу. А інші позичальники дивляться, як правило, на інституційних інвесторів або кредиторів, таких як МВФ, Світовий банк, EBRD, Європейський банк реконструкції та розвитку, і дивляться, як вони себе ведуть. А ці інвестори або кредитори держави кажуть, вибачте, ми от те, що ви хочете зробити, це досить дивно і незрозуміло. Ви, будь ласка, визначитеся, а тоді ми продовжуємо розмову. А для країни фінансова стабілізація є критичною, тому що вона впливає на життя кожної людини. І сьогодні те, що ми маємо девальвацію гривні, яка по відношенню до долара позитивно, так? Для, ну, тобто вартість української гривні збільшується, тобто ми маємо більш сильну валюту. І українці виграють від цього. Це завдяки приходу міжнародних грошей в українську економіку. В українську економіку, в українську банківську систему. І це є вигідно. Ну, ми виграємо всі. Тому вони, Нацбанк може зменшувати відсоткову ставку, тому що має кращу позицію. Тому Мінфін може мати більш позитивну динаміку по відношенню до розвитку економіки в країні. Оце є те, на що було напрацьовано цих там 5 років. Якщо виникають такі дивні рухи, ну, це небезпечно для економіки. Мені дуже цікаво, а от приїзд, повернення оцей нічний, там вночі це трапилося, всі новини передали, всі ЗМІ передали цю новину швиденько. Коломойського обговорювали міжнародні партнери лише в контексті Привату, чи є ще якісь побоювання? Ні, тільки було питання про Приват, тому що це, ну, це найбільший випадок, який, ну, це питання, яке було стояло на порядку денному в перемовинах з Міжнародним валютним фондом. Тому що коли відбулася націоналізація Привату, це системно утворюючий банк в країні, він дуже великий. І ну, питання, що він, ну, чи можна його оголошувати банкрутом, не можна, тому що це велика кількість, ну, майже 45% транзакцій, які відбуваються в країні, вони відбуваються через Приват. Ну, малого середнього бізнесу, воно відбувається через Приват. Велика кількість депозитів, грошей населення знаходиться в Привату. Це є системний банк. Тому кредитор, який кредитує фінансову систему, каже, ви знаєте, у вас там в цьому, от в цій структурі, от в цьому місці є велика проблема. Її треба вирішити. Інакше я вам гроші в систему не дам. Тому були прийняті рішення на рівні керівництва держави, відповідно рішення Національного банку України, і були прийняті і Міністерства фінансів, які і відбулася націоналізація. Там чи мали можливість власники докапіталізувати банк? Звісно, ну, були такі пропозиції, але вони не були виконані. Ну, ось, відповідно, відбулася націоналізація. Ви відповідали за реформи. Так. Тепер до реформи. І, я так розумію, досі є членом цієї такої групи людей, які я спілкуюся з багатьма людьми, і мені приємно бачити, що люди, які долучилися, наприклад, до антикорупційної реформи або реформи державного управління, сьогодні є в команді Святослава Вакарчука, тому я би хотів бачити значно більший відсоток тих людей. А вас не запрошували в цю команду? Ні, ні, всі знають, що я не приймаю. Що ви прогулюєте цей політичний сезон, я прогулюю. Да. Є побоювання якісь щодо реформ зараз? Чи все ж таки є такий оптимістичний рух, зважаючи на те, що дуже багато європейських інституцій вже висловили підтримку новому обраному президенту? Ви знаєте, все залежить, час покажуть. Ми повинні розуміти, що будь-яка реформа, вона починається з ідеї. Далі вам необхідно структурувати, ну, якби такий скелет реформи. Далі вам треба все це описати в законодавчому акті або підзаконному акті. Далі пройти два голосування в Верховній Раді, розуміючи, що буде багато неузгоджень і треба шукати компроміси. І це досить тривалий процес. Потім, коли буде прийнятий цей закон, ну, зібрати 226 голосів двічі, принаймні. Далі вам треба це підписати в президента і після цього почати імплементацію. І весь цей процес, він непростий. В середньому українські закони приймаються від, ну, 9 місяців до 1,5 року. Ну, там, якщо чи можна це, були випадки прискорення? Були, але й системні закони, складні закони, вони досить тривало
плюс блокування Верховній Раді може відбуватися, ну, наприклад, там вносяться багато поправок, і далі ми йдемо там 2000... Так, як було з мовним законом. Ну, було багато, і ми бачимо, як довго триває цей процес. Тому будь-яка зміна може відбутися швидко, особливо, коли обирається новий парламент, формується коаліція, всі такі бадьорі, свіжі, ну, знову ж таки, початок 15-го року, дуже багато ініціатив було прийнято в 15-му році, була велика коаліція, була консолідація. Чим далі ми йдемо в політичному сезоні, тим значно менше об'єднуючих факторів, багато є питання політичного капіталу, змагання медійного різних політиків, і це впливає на вміння домовитися навколо якогось законодавчого акту. І це важливо, тому що вміння шукати компроміси, політика – це питання компромісів. І це виклик, який стоїть перед командою нового обраного президента, депутатами, які будуть від його політичної сили в парламенті, і ну, навіть з 30% команда новообраного президента не зможе прийняти всі закони. Їм треба буде шукати більшу коаліцію. А це означає, їм треба буде об'єднуватися з різними групами. І питання цих об'єднань нам дасть індикатив, чи готові вони до реформування, чи це будуть нові обличчя, як декларовано, чи це будуть там формат реванш. Я все ж таки повертаюся в 2014 рік, коли ви прийшли як уже колишній на той момент керівник Microsoft Україна, ви приходите такі та свіжий бадьорий із всі запалом. Такі рожеві окуляри у всіх. Так, рожеві окуляри. І зараз ось ця команда, якщо так на неї подивитися, можливо, це так грубими мазками, але теж та ідуть свіжі бадьорі і з інноваційними ідеями. Супер. В що вони увіпруться в першу чергу? Це бюрократія чи ота от погана аура? І чи вона погана дивіться, на Банковій? Я на Банковій зустрів дуже багато професійних людей. Я змінив відношення до українського чиновничества, коли почав працювати з людьми, які віддані, професійні. Я зустрів, зокрема, декілька юристів, які дуже довго працюють або в адміністрації президента, або в державній службі, які дуже фахові. Спеціалісти різних галузей, вони знають історію, вони можуть розказати, хто що блокував, чому блокували. Вони володіють добре цифрами, вони мають зв'язки з іншими інституціями, ви швидко можете опрацьовувати матеріали. І тому я завжди будував свою команду в адміністрації на якби таке поєднанні двох категорій людей. Перше, це молоді, активні, енергійні, але відверто, як я сам, не освічені в державотворенні. В іграх престолів. Ну, в іграх престолів, так. Да. А є там досвідчені люди вже старшого віку, які відверто їх хвилює питання розвитку країни, і вони мають досвід. Їх можна залучити. І вони готові адаптуватися до нового стилю. Не можна те, що один з головних моїх уроків, не можна відкидати фахівців лише тому, що цей вік, вони тут працювали і те, що. Вони мають досвід, який ми можна скористуватися. Можна організувати по-іншому процес прийняття рішення, обговорення, швидкість, якість документів, все це можна зробити. І тому от рожеві окуляри мої спали супротив. Можна всіх звільнити. Але не можна. В адміністрації президента аж дві профспілки. Ага. Далі, ви хочете реорганізацію? Реорганізація повинна відбуватися за законодавством. Всі, хто коли займалися реорганізаціями в бізнесі, розуміють, що є певні процеси, які мають відбуватися. В державі ці процеси мають місце, але вони мають трошки ускладнені. Тому що вам треба, якщо ви хочете змінити положення про адміністрацію, звісно, це підписує президент. Але якщо ви змінюєте певні назви або змінюєте штатний розпис і вводите поняття нових посад, вам треба, оскільки зарплату люди повинні отримувати, погодити це з Кабінетом міністрів. Тому що розпис зарплат і позицій визначається постановою Кабінету міністрів. Тобто буде виклик бюрократія? Її можна зробити, її можна там пришвидшити, але треба розуміти, як це працює. Ну, зрозуміти, що от ми хочемо так швидко це зробити, можна. Якщо ви знаєте, як швидко документи повинні зробити їм ноги, щоб вони швидше бігли. Менше хвилинки, я все ж таки про ауру ще раз уточню, яка там вона. І оці, от, можливо, є переляк певної прослушки, та, оскільки така будівля з
історії багато. Менше хвилиночки, розкажіть про це. Знаєте, я навіть я вважаю, що якщо є прослушка кабінетів, я працюю на державу. Якщо я працюю на державу і проводжу наради в кабінеті, в своєму кабінеті, це, ну, якщо є певні фактори моніторингу мене як державного чиновника, мене це, ну, не дратувало. Я розумів, що, ну, ми сьогодні, в нас питання приватності, воно таке трошки знижене, тому змінене, тому що сьогодні є соціальні мережі, де питання приватності також нівельовано. Питання до безпекових характеристик, це також важливий елемент. Але аура, ну, це будівля Київського військового округу ще дореволюційно. Так що, ну, чи є там певні страхіття, ну, можливо, в когось є, але я працював і дивився більш на що можна зробити, ніж на ауру. Дякую дуже. Залежить від бекграунду в голові. Та? Дякую дуже за цю цікаву розмову. Дякую, це дякую за запрошення. Дмитро Шивків, запрошення актуальне завжди, який працював заступником адміністрації президента до 2018 року, а також керував компанією Microsoft України. Зараз ми йдемо на рекламну паузу. Після цього до нас долучаються народні депутати, є, наприклад, і їхнє імена Володимир Мельниченко і Любомир Зубач. За кілька хвилин долучається. Тема дня продовжує роботу в прямому ефірі. І нагадую, що сьогодні ми говоримо, в тому числі, як попрацювала Верховна Рада. Попрацювала плідно, якщо орієнтуватися на те, що ухвалили те рішення, про яке так довго говорили, і на яке так довго і емоційно натякав народним депутатом новообраний президент Володимир Зеленський. Про це і не лише говоримо в нашій студії. Продовжуємо цю розмову. До нас долучилися вже два народні депутати. Блок Петра Порошенка представляє Володимир Мельниченка, а Любомир Зубач із самого помочі. Одразу вас запитую, чи ви голосували, чи вам сподобалося, чи ви підтримуєте цю дату і вважаєте її коректною 20 травня, понеділок, та, в який буде передаватися ця булава президенту, і зважаючи особливо на те, що від його команди вже пішли певні такі хвильки невдоволення, та, і моменти невдоволення, що, мовляв, понеділок, можливо, варто було іншу дату все ж. То перший. Ви знаєте, ви бачили, скільки було розмов. Скільки було, ну, я скажу так, я вважаю, це просто відволікали суспільство від тих проблем, які є. Дуже багато проблем є. І сьогодні я був ще в одному ефірі, і мій колега, ну, ви ж бачите, що прийняли 20-го числа. Я кажу, слухайте, шановні, я голосував за 19. От в нас нам сказали 19. А вам говорили, хтось сказав, що хтось там типу обідився, що хтось, що якби там не було контакту з президентом, хтось саме ссилався, що день там, ну, і вшанування жертв. До вшанування, але сказали, що хлопці, хто як хоче, так голосує. Відмашку вам дали. Я голосував за 19 число. І, чесно кажучи, от мій колега сьогодні каже, що дивіться, от. Ну так, президент хотів 19-го. І було б правильно, чесно, правильно, щоб це було 19-го. Але чомусь так вийшло, що не було контакту. Не вийшло контакту. А чому? Я ж не президент, і не голова Верховної Ради, і не голова фракції. Чомусь так склалося. І склалася, почалася така, навівця думка в суспільство, що це все робиться спеціально, що це все затягується. Що ж затягується? Новий президент хотів 19-го. А призначили на 20-те. Де затягування? І пишуть сьогодні, що майже місяць. Який місяць? 3-го числа ЦВК об'явила результати виборів. Сьогодні 16-те число. Проголосували. Плюс 19-те, мінус саме 3 дня, 16 днів. Після оголошення результату. По закону місяць, але ця тема мусірувалась. І ви мусірувалися. Ми мусірувалися. Є куча проблем. Ми хочемо почути президента, програму, що буде робити. В людей дуже великі очікування. Люди хочуть пенсії більші, зарплати більші, закінчення війни, дороги. Є дуже багато проблем. А ми місяць мусіруємо, що от хтось відтягує, хтось кому щось не дає, а в кінці виходить, що всі все дають. Ну, один день зрушили, але зато 315 депутатів. 315. Це об'єднало зал і показало, що так, що всі хочуть бачити президента, що вже
прийшла передача влади, щоб нова влада, щоб прийшла нова влада, і треба розпускати Верховну Раду. Президент повинен мати свою фракцію, своїх депутатів. Це ви зараз щиро, свої бажання? Да. Ви вважаєте, що потрібно розпустити Верховну Раду? Я вважаю, що потрібно розпускати Верховну Раду. Не треба тягнути там до осені, щось там треба розпускати, і йти на дострокові вибори. Знову ж таки, уточнюю, це ваша особиста думка, чи вам на фракції сказали? Ну, мені ніхто нічого не говорить. Там хтось там, що мені говорить. Якщо говорять, я можу слухати, але... Фракції теж в більшість є така думка, що не потрібно тягнути до жовтня місяця, до 20, хоча строкова кампанія стартує 27 липня, це поруч. Якщо буде дострокові будуть вибори, ну їх треба десь призначати, не думаю, ну хоча б на 10 серпня, вересня, ну тому що липень. А в чому достроковість це місяць? Ні, ну липень, серпень, всі де будуть? Відпустки. Це тяжко зібрати. Вересень, це вже, скажімо так, це вже люди всі вже приїхали, або кінець серпня, і йти на дострокові вибори, щоб не було розмов. Знову буду знову говорити, що стара рада не дає працювати новому президенту, що Кабмін не що Кабінет міністрів призначила стара рада. Це знову буде мусуватися в суспільстві, це буде нагнітатися. Треба цей вузол розрубати, дати новій владі всі повномочення, і хай працюють, і хай покажуть, що вони можуть зробити для України і для людей. Пане Любомире, ви погоджуєтеся? Ви там в певний момент посміхалися, так наче б я не зрозуміла, чи згодна. Я це говорю відверто. Ні, я це говорю там то, що там якимись там лозунгами. Я це говорю відверто і ще до серця. Ваша думка? Я вважаю, що Верховна Рада – це парламент, а не дитячий садочок. І тому аргументи, які, можливо, викликали в мене таку посмішку, там, те, що там хтось Верховну Раду не попросив чи неправильно сказав, мені здається, що вони насправді є ну, такими трошки дитячими. Ми маємо бути мудрішими. І ми маємо думати, відкинути емоції, думати інтереси держави. Тобто ви не образилися за тон президента? Ми в самопомочі відразу вирішили, якщо президент хоче з 19-го числа брати на себе відповідальність і працювати, реалізовувати свої обіцянки, треба дати йому таку можливість. І я вважаю, що з точки зору Верховної Ради це би був такий крок назустріч. Так? Тобто і показати президенту, що ми готові до конструктивної співпраці. В підсумку вийшло, звичайно, не є там велика біда, що 19-го, не 19-го, 20-го. Але це такі, знаєте, якісь ігри. Там президент щось не то сказав парламенту, а парламенту відповідь проголосував трошки не так, як хотів. Ви вважаєте все ж таки, що була така дрібна помста? Я думаю, що це в підсумку була така дрібна помста для того, щоб... Ви теж за 19-те вважали? Я голосував за 19-те. От, але ну, мені видається, що те, що сьогодні це рішення прийняте, бо були варіанти, насправді, що кінцевого рішення не буде, і відповідальність буде перекладена на голову Верховної Ради. Я думаю, що здоровий глузд переміг. Ну, мені видається, що потрібно починати з чистого листа. Так? Тобто президент має набрати повноважень. Він має ініціювати якийсь круглий стіл, всі мають сісти, подумати, як жити далі. Стосовно дострокових виборів, нема проблем, ми в самопомощі готові йти, отримувати мандат довіри людей. Але є одне але. Є одне але. В нас у Верховній Раді є борг перед суспільством. Верховна Рада обіцяла, один? І всі фракції коаліції, яка була у 2014 році, обіцяли поміняти виборчу систему. Обіцяли зняти депутатську недоторканність. Ці питання не вирішені до сьогоднішнього дня. Є готовність вирішити ці питання зараз? Чи вже такий дембельський та настрій у Верховній Раді? Я вважаю, що це є принципово. Я вважаю, що це є принципово, тому що ця Верховна Рада має низький рівень довіри. В той же час вона зробила багато добрих речей. Але якщо вона не зніме депутатську недоторканність, а є великі очікування в суспільстві і не поміняє виборчу систему, то ну, мені здається, що вона війде в історію не так, як би могла. Тому я вважаю, приймаємо ці два закони. Богу дякувати, в першому читанні вони прийняті. По недоторканності пройшов Конституційний суд, тільки винось і голосуй. По виборчій системі так само. Виборчий кодекс пройшов перше читання, є готовність до другого читання, можемо голосувати.
нема бажання, ну давайте хоча б скасуємо цю феодальну мажоритарку, яка насправді заважає розвиватися на нашій країні. Тут поруч сидить ваш колега з мажоритарного округу з Хмельниччини. Ну, це на відсотків 90. Є, звичайно, позитивні приклади, але в більшості мажоритарка не приносить позитиву для політичної системи нашої країни. І у зв'язку із цим мажоритарники сьогодні зібралися у Верховній Раді. Їх скликав Степан Рудик, народний депутат, і запросив поговорити та про те, якими мають бути ці виборчі правила. Ви були на цій зустрічі, пані Володимир? Я не був, але я вам скажу більше. Саме чому він зібрав? Ну, знаєте, я, як будучи вже друге скликання у Верховній Раді, це може трохи нечесно і неправильно. Я скажу, що політикам треба те, що вони говорять, ділити на 2, може і на 10. Ті, що кричали і рвали рубашки, що ми за відкриті партійні списки, сьогодні активно займаються, знаєте чим? Чим? Закритим партійним списком. Сьогодні 3/4 політичних сил ходять, саме домовляються, як зробити так, щоб зробити закриті партійні списки. А зробити дуже просто. Прийняти зміни до діючого закону, забрати просто мажоритарку і лишити закриті партійні списки. Вас це не влаштовує. І того Рудик сьогодні зібрав мажоритарщиків. Я кажу ще раз, хто б мені що не розказував, це обман суспільства. Відкриті, закриті. Ми пішли на місцеві вибори по відкритим партійним спискам. Що ми отримали? Хаос. В нас є депутати, які набрали 7 голосів. Чоловік набрав 200, він 7, він став депутатом. Є округи, де нема депутатів, є дільниці, де є 2 депутати. Звучить так, наче ви проти. Ні, я вважаю, що саме досконало це 50 на 50. Хочете молодих лиць, беріть, піднімайте по соціальних ліфтах через 50% по партійним спискам, пускайте молодь. А самі такі аксакали, всі знають, ідіть на округа, дивіться людям в очі, і це буде чесно. В мене, я не знаю, хто там розказує, як. От я бачу, що 40% тільки хоче міняти систему, 40% українців. В мене на окрузі, де не приїдеш, кажеш, люди добрі, він, та ви що, самошановний, ми за 10 років побачили живого депутата. Є до кого прийти, знаю, де я живу. Це вже самореклама. Давайте послухаємо, що ваші колеги говорять. Так воно є. Хто що розказує, розказувати може дуже багато. Окей, давайте послухаємо зараз, що ваші колеги, мажоритарники, говорять, ті, які сьогодні зібралися на оцю таку зустріч мажоритарників, і вони виказували свої питання і свої претензії до того, і думки, якою повинна бути зміна виборчого законодавства. Давайте подивимось, послухаємо. Виборчий кодекс в другому читанні з збереженням мажоритарної системи 50%. А ми б взагалі перевели все на мажоритарну систему, тому що люди, відчуваючи свого народного депутата, дивлячись йому в очі, і депутат повинен відчувати своєю кожою холод і голод на місці, там, як відбудовується інфраструктура, як живуть люди. Ми маємо дійсно проблему Верховної Ради, що деякі політичні сили хочуть 3% зробити, які не проходять парламент. І просто фактично мажоритарники їм заважають, бо з телевізором ж краще розповідати, ніж працювати на конкретній території. Вони все. Тому як би отак. Я думаю, що життя покаже. Каже одіозний депутат, мажоритарник наостанок. Ви погоджуєтеся? Піаніст. Піаніст. Та хіба один рекордсмен піаніст по кнопкодавству? Насправді не один, дуже багато є таких депутатів і у фракціях. Ну, до речі, Самопоміч єдина, по яких нема фактів кнопкодавства. Теж себе похвалили. Ну, баланс самореклами витримали. Може, просто не зняли, бо так сидите десь? Ні, всередині під балкон. У нас це принципове питання. З вашого дозволу? Так. Всі ж знають, як функціонує мажоритарка. Те, що ця система дає певний зв'язок з виборцями, так, це є правда. Але і депутат, обраний по пропорційних списках, він так само може організувати прийом громадян і надавати відповідну допомогу. Але проблема є в чому? Всі ж знають, як це функціонує. Так? Ви тобто, про субвенції фінансові. Я про субвенції фінансові. Тобто депутати народні займаються не тим, чим мають займатися. Це є парламентарі, це є законотворці, вони мають представницькі функції виконувати. Натомість в нас народні депутати бруківку кладуть. Вони голосують за бюджет, отримують на свій округ там від 50 і більше мільйонів гривень, і потім відкривають майданчики, там одне, друге, третє, за державні кошти, приїжджають, переріжають стрічки, і це вже така реклама, ну, набагато більша, ніж тут ми собі дозволили. Тому це є неправильно. Парламент – це є представницький орган. Стосовно того, що якісь політичні сили зараз якісь проводять там розмови, консультації. Я такого не знаю. Я точно єдине, що знаю, що Самопоміч не те, що
послідовна в своїй позиції, ми це вже, до речі, почали реалізовувати практично. Ми вже почали підготовку до виборчої кампанії, і ми вирішили в себе провести внутрішні праймеріз, започаткувати такі відкриті списки. Ви вже собі складаєте, яким повинен бути цей список, з яким ви йдете? Ви будете змінювати, перетасовувати ці обличчя? Так, ми вирішили, що в нас одна третина списку – це існуючі народні депутати, друга частина списку – це є представники місцевих організацій, третя частина списку – це нові обличчя. Причому народні депутати, вони вже починаючи з цього тижня, вони проходять рейтингування у всіх членів партії. Так? І залежно від того рейтингування буде визначене їх місце в списку. От в тому логіка є відкритих виборчих списків на пропорційній основі, коли вже люди на виборчих дільницях зможуть обирати не тільки партію, а зможуть обирати кандидата з тих кандидатів, які пропонують партію, кращу. І таким чином впливати на розташування виборчих списків. Оце є відкриті списки. Ми не дочекалися від парламенту, ми робимо це в себе всередині в Самопомочі, але очікуємо, що все ж таки здоровий глузд переможе і ми впровадимо цю систему. Якщо так відштовхнутися від здорового глузду і перейти до простої математики, ви вже порахували приблизно голоси, на що є депутатський настрій, на які зміни виборчого законодавства саме, а відкриті, закриті, чи в принципі на це немає голосів, є лише бажання поговорити на цю тему? Депутати люблять завжди поговорити. А як же? І знаєте, про відкриті партійні списки. Мої колеги з комітету, це Самочиненко, він пише цей закон. І там ще є деякі. І я кажу, хлопці, розкажіть, як, що, куди? Це буде так, це буде так. Я кажу, добре. Я депутат, мене взяла партія там Н. Я виграв себе на округу, партія не прийшла там 3%. А ви знаєте, що мені кажуть, треба шукати правильну партію. Я кажу, чекайте, а як? 10 депутатів будуть в партії, виграють округа, люди їм довіряться, за них проголосують, а партія не пройде, і вони цих депутатів не побачать. Що тоді? Вибирайте правильну партію. Це нормально? Давайте тоді робимо нульовий бар'єр. Нульовий бар'єр. Так як вони кажуть, що партія взяла відповідальність. Мажоритарка – це погано, засівають. Ні, а партійні списки – це добре. Ті хоч ставлять це в бруківку, що щось роблять, а це в касу партійну принесли дії. І ми тоді будемо збиратися 4-5 чоловік і будемо вирішувати всі питання. Пане Любомире, погоджуєтеся з цим? Звісно, не погоджуюсь. Це нормально? Це нормально. Це мені нагадує, коли починають критикувати, наприклад, демократію. Так, це недосконала форма правління, але яка альтернатива? Диктатура. Так само і про партії. Так, в нас, на жаль, в українській політичній реальності партії є недосконалі. Але, знаєте, в світі не придумали кращого механізму. Ми не зможемо побудувати країну без якісних, нормальних партій. А для того, щоб це зробити, нам треба створити систему. Так, ми зробили один крок. Це є фінансування партій для того, щоб партії були незалежними, скажімо, від зовнішніх впливів. Партійці все одно знайшли шляхи, як красиво обходити цей закон. Реалії українські, так? Так. Другий крок – це, власне, відкриті списки. Вони дають це певні соціальні ліфти для кращих людей. Тому що коли будуть ці відкриті списки, то партії будуть зацікавлені залучати, до речі, хороших мажоритарників. Мажоритарники, я просто дивуюся, чому ви цього не усвідомлюєте? Тому що мажоритарник, який працює на окрузі, який має підтримку людей, він буде цікавий для партії. Тому що він буде допомагати піднімати і загальний рейтинг партії. Тому насправді це, з точки зору здорового глузду, це відповідає інтересам і політичних партій, і якісних мажоритарних. Так, а з точки зору реалій, за що депутати готові голосувати і чи готові зараз? З точки зору реалій зараз є, така просто, як табула раса. Тобто до кінця ніхто нічого не розуміє, але мені видається, що багато все-таки буде залежати від позиції новообраного президента. Тому що людина, яка має підтримку 73% людей, її голос має бути почутий парламентом, на мою думку. Якщо президент вирішить розпустити Верховну Раду і лишити ту систему, для мене це буде певна відповідь стосовно його переконань і
скажімо так, я буду тоді розуміти, що ця діяльність його на цій посаді буде означати. Якщо ж він скаже чітко, що давайте ми поміняємо виборчу систему і підемо там чи на дострокові, чи на чергові вибори, то я буду розуміти, що все-таки людина має певні цінності і хоче щось поміняти в цій країні. Який настрій зараз у депутатів і загалом під куполом? Та? Чи, наприклад, коаліція готова допрацювати цю каденцію до кінця, якщо не буде розпущено, якщо не буде видано указ про розпуск Верховної Ради? Ви в коаліції, ви знаєте? Це, ну, знаєте, вже говорять, що завтра вже збирається фронт народний, і вони хочуть виходити з коаліції. І це чутки парламентські? Ну, як чутки? Ну, розмови. Ну, в нас все. В нас почалося спочатку чутки, як кажуть, розмови в кулуарах, а потім вони обростають і не знаю, що от так, я кажу ще раз, потрібно розпускати, дати можливість президенту завести свою політичну силу, почати працювати. Це буде півроку, якщо ця рада залишиться, це буде півроку витирання ноги в раду. Це будуть все списувати, знову ж, на раду, на кабінет міністрів. Потрібно дати новій команді, щоб вони застолбилися, щоб вони завели свого прем'єр-міністра, міністрів і почали працювати. Це моя думка, це без всяких... І знаєте, я був здивований, як ваш лідер, я дивився ICTV, і він сказав, що іду в раду, тому що там все погано, там нікого нема, ні одного нормального чоловіка. Я тако сидів, що сказати, а як же фракція «Самопоміч»? У вас скільки там є ваші... Нас 25, але 25. Ви трошки перекручуєте лідера нашого лідера. Він сказав, що я йду, чому? Тому що там треба ламати систему. Ну, 25 депутатів. Чого ж, так можна вже все поламати? Ну, звичайно, треба ламати систему. А «Самопоміч», «Самопоміч», всі нові лиця, правильно чи ні? Правильна партія. Зайшло, ця рада оновилася на 2/3. Тобто те, що сьогодні Вакарчук знаєте, що розказують? Ви не сприймаєте як оновлення, як це, як це звучить, що от виступає один лідер, другий, третій. Треба міняти і заводити нові лиця. Ну, він знаєте, що думає? Що заходжу я із новими лицями. Він не думає, що... За собою що і, давайте приймемо закон, що відбув один срок в раді і до побачення. Ні. Треба нові лиця, але повинні бути я і нові лиця. І сьогодні вже ті нові лиця, які вчора були старими, в нас дуже коротка політична пам'ять. Проходить час, і ці люди, знаєте, з такими на голубому глазу, як будто вони не були не в політиці, як будто вони не були при владі, ніде розказують всім, що ми нові лиця, що все погано, всі корупціонери, все треба міняти. Ну, ми ж знаємо, чуєте, я кажу ще раз. Треба ще раз кажу, треба людям говорити правду. Правди в словах політиків, на жаль, дуже і дуже ви мало. Ви насправді новину сказали. Ви, напевно, по собі. Вибачте. Ні, не по собі. Чуєте, ви спитаєте. Я вам хочу дати відповідь. Ми вже звикли в «Самопомочі», що, знаєте, представники коаліції завжди говорять, от всі біди від нас. От від «Самопомочі» я так біди. Я так не сказав. Але ви зверніть я увагу, будь ласка, ви подивіться. Правильна партія. Ви порахуйте, будь ласка, закони, які були прийняті за останні 2 роки чи 3, коли ми були в опозиції, то переважна більшість тих законів була прийнята завдяки нашим голосам, тому що наша позиція була не чим гірше, тим краще. А ми, якщо закони були нормальні, то ми за них голосували. Якщо вони були погані, то ми це критикували. Стосовно нашого лідера, який сказав, то він говорив про 50-60 людей, які є якісними в тій раді. І ми постійно говоримо про скасування недоторканності. Ми говоримо про зміну виборчої системи. Завжди голосую. Ми вийшли з коаліції, перейшли в опозицію, тому що, на жаль, наші очікування не виправились. Тому так що... от, я от хочу повернутися, бо насправді цікава інформація про те, що завтра коаліція може перестати існувати шляхом виходу Народного фронту. Що вам про це відомо? Є де-факто, є де-юре. Так? От, є дискусія стосовно того, чи існує коаліція. Де-факто вона, звичайно, не існує, тому що кількість депутатів там є менше 226. Де-юре такого факту немає встановлено. Тобто я вважаю, що, як юрист, що заднім числом брати якісь рішення суду і говорити, що коаліції немає, ну, це неправильно. Народний фронт, я так розумію, я теж такі чутки чув, для того, щоб ну, зняти це питання, він вирішив піти шляхом вийти з коаліції, і тоді вступає в дію норма Конституції, яка говорить, що з моменту офіційного оголошення про відсутність коаліції 30 днів дається на те, щоб сформувати нову. Тобто, гей би, зникають підстави для розпуску парламенту. Ну, ми побачимо, тобто, чи переможе політична доцільність, чи переможе здоровий глузд. В будь-якому випадку, я вважаю, що непринципове питання
Позачергові вибори – це чергові. Вони можуть бути і так, і так. Принципово оці два рішення – це є зняття депутатської недоторканності і зміна виборчої системи. Дякую дуже. На цьому я вам подякую. Дуже цікава розмова, цікаві новини, особливо щодо коаліції. Завтра уважно стежимо за тим, що буде відбуватися у Верховній Раді. Це були народні депутати, один від БПП, Володимир Мельниченко і Любомир Зубач від Самопомочі. На цьому тема дня. Прощаюся. До завтра. Завтра традиційно після випуску новин о 18:00 долучайтеся до нас.